до нашого ранкового ефіру вже долучилася Анна Січко, лікарка-офтальмолог. Зараз почуємо відповіді на найболілі запитання, які нас хвилюють. Запитань до вас безліч. Ми будемо максимально намагатися встигнути. І от перше запитання: які патології зору найбільш найпоширеніші? От чого варто боятися, або ж найчастіше з чим до вас приходять? З якими патологіями? Офтальмопатологию на острое состояние. Это группа заболеваний, которые относятся к красный глаз. Это банальные конъюнктивиты, которые бывают бактериальные, вирусные, грибковые. Также это заболевания роговицы, кератиты. Также это заболевания, то есть те заболевания, которые пациент обращается остро. У него ничего не болело, ничего не беспокоило. И вдруг появились какие-то жалобы. Также заболевания, связанные с нарушением кровообращения, это тромбозы, это эмболии, это острая сосудистая патология, заболевания зрительного нерва, это гемофтальмы, которые могут возникать при гипертонической болезни, при сахарном диабете. И группа заболеваний, которые протекают не остро, это хронические заболевания, это катаракта, это глаукома. От давайте дещо зупинимося на катаракті і на глаукомі. Що це за хвороби? Тому що дійсно, от відкриваючи інтернет, найбільше читаєш саме про ці хвороби. Давайте зупинимось на них трішечки. Глаукома – це заболевання, для якого характерно повищення внутріглазного давлення, суження поля зрення і ухудшення остроти зрення. Хто у зоні ризику? От який вік сьогодні у цих захворювань, про які ми зараз з вами говоримо? Ну, відкрив інтернет, відкрив книги, ми можемо бачити возраст фактора риска. Це возраст після 40 років. Але, к сожалению, ми зустрічаємо пацієнтів, у яких ми після 20-25 років вже іноді ставимо такий діагноз. Так. Періодично буду доповнювати нашу розмову запитаннями телеглядачів. Зокрема, одним із найпоширеніших про катаракту. Запитання про цю хворобу, дехто вважає, що вона не ліковна. Чи виліковна вона оперативним шляхом? Прокоментуйте, розкажіть нам про цю катаракта, хворобу. Катаракта, наверное, это самое простое, что есть в офтальмологии. Будь ласка. Катаракта не лечится медикаментозно. Единственный на сегодняшний день эффективный метод – это хирургическое удаление катаракты. После того, когда производится капсула Rexis, что такое катаракта? Это помутнение хрусталика. Хрусталик – это двояковыпуклая линза, которая состоит из передней капсулы, задней капсулы и ядра хрусталика. Удаляется передняя капсула, удаляется ядро хрусталика, и в капсульный мешок имплантируется интраокулярная линза. Так. Тобто, в принципі, все. Все вирішуємо, так? Головне, так. Просто вчасно звернутися до лікаря. Добре, а ще таке запитання, от який зір можна вважати ідеальним? Тому що от зараз дехто, наприклад, подивиться, подумає, що він не бачить і в нього все погано, або навпаки. Дехто думає, що бачить непогано, а там варто йти до лікаря. От як зрозуміти оцей баланс, який він має бути зір, щоб ми були спокійними, що у нас все гаразд? Ну, в идеале это зир 100% единица, который мы проверяем по таблице Сивцева, всем известная ШБМНК. Угу. Тобто, ну, варто просто прийти до лікаря і перевірити, так? Звісно, обов'язково. Добре, які є симптоми, на які варто звертати увагу і варто йти до лікаря? Это возраст. Мы уже с вами сказали, так, что это возраст фактора риска. Это сопутствующая патология, это гипертоническая болезнь. Это сахарный диабет, то есть, которая не требует даже возраста, такого критерия, как возраст. Это какие-то жалобы, которых у вас ранее не было, они появились. Ну, например, да, вот про какие мы можем жалобы казати? Ну, если это острая патология, у человека покраснел глаз, человека беспокоят какие-то болезненные ощущения, в этом случае пациент обязательно должен обратиться к офтальмологу, не говорить о том, что это пройдет, потому что когда наступают вторые-третьи сутки, заболевание может намного тяжелее бороться с острым, нежели в первые сутки заболевания. Є таке. От вчора, готуючись до ефіру, відкрила і почитала, що деякі науковці кажуть, що через декілька років ми взагалі будемо всі погано бачити, ми втратимо таке розуміння, як зір. Прокоментуйте це, будь ласка. Як же тоді себе зберегти, якщо зараз роблять такі прогнози? Ну, в принципе, здесь речь идет, скорее всего, о близорукости, о том, что мы все пользуемся гаджетами,
мы нагружаем наш зрительный аппарат достаточно больше, чем это было 100-200 лет назад. Здесь необходимо делать зрительный отдых, какой-то период времени заниматься на компьютере, работать с гаджетами, после чего делать перерывы в течение 15-20 минут, смотреть вдаль, гулять на свежем воздухе. Вот такі от елементарні методи. І фізичне навантаження, так? Звісно, звісно. Що найбільше вражає око зір дорослої людини? Можливо, телевізор, можливо, що ми читаємо книгу десь там з фонарем в руках, дивимось гаджети. От що? От що впливає максимально на наш зір? Смотря на яке заболівання. Якщо говорити, допустимо, о катаракті, то це неправильне питання, не отримання всіх мікроелементів, вітамінів, вместе с пищей. Это как бы антиоксиданты должны присутствовать обязательно во влаге передней камеры и в хрусталике для того, чтобы не развивалась катаракта. Касательно глаукомы, здесь нет таких понятий, как зрительная нагрузка. Глаукома – это сосудистое заболевание хроническое, которое поражает практически всех, и зрительная нагрузка здесь не играет первостепенную роль. Это профилактические осмотры у офтальмолога. Так. Ще до вас запитання від глядачки нашої. Що з синдромом сухого ока? Які можуть бути наслідки? Синдром сухого ока – это синдром, с которым тоже очень часто обращаются пациенты в поликлиническое звено. Наслідки – это дискомфорт у пациента. Первая жалоба – это дискомфорт, покраснение глаз, чувство инородного тела. Здесь лечение – заместительная терапия, то есть назначаются капли, которые увлажняют поверхность глаза. Угу. Что такое запитание, до каких наслідків может произвести короткозорість? Короткозорість в зависимости от того, в каком возрасте возникла близорукость и как за ней наблюдают. Если активный рост близорукости у детей с 4 до 7 лет, если близорукость удалось остановить то ли контактными линзами, то ли ночной контактной коррекцией, то в принципе угроз особых нет. Но да. Если мы переходим в стадию высокой близорукости, здесь могут быть осложнения со стороны сетчатки. Угу. Это могут быть отслойки сетчатки, которые грозят слепотой. Так, ще от така думка ходить, що обов'язково в тому чи іншому віці ми будемо носити окуляри. Чи може людина прожити все життя і не носити їх? Если у вас всю жизнь было 100% зрение, и после 40 лет наступает пресбиопия, то, в принципе, для коррекции вблизи вам придется одеть очки для того, чтобы видеть вблизи хорошо. Но это не заболевание, это состояние. То есть хрусталик уже не такой эластичный, он уже не так, циновые связки сокращаются, и не такая выпуклость хрусталика бывает для того, чтобы видеть, переводить взгляд вдаль и вблизи. И для этого требуется очковая коррекция на близком расстоянии. Зрозуміло. Это не заболевание, этого можно не бояться. Тобто не варто боятися. Не варто боятися. Да, коли ко мне приходят на прием женщины, и они спрашивают, какой же там плюс? Я им говорю, я вам не буду говорить, какой плюс, потому что они говорят, плюс полтора, а было полгода там плюс один. Так, ну тобто дійсно одна із найпоширніших, ми вже з вами говорили, страхів, чим захворіти, це є захворювання зору, втратити зір, правильно? Так. І от минулого тижня відзначався День зору, сьогодні День білої тростини. От ваші поради, як фахівця, лікаря, як зберегти максимально свій зір? От давайте ще раз, от поради. В першу чергу, на мій взгляд, і не тільки на мій взгляд, а, мабуть, всього офтальмологічного общества, це профілактичні осмотри. Як часто варто робити? Раз в год. Угу. Я бы рекомендовала, если у вас нет сопутствующей патологии, раз в год. Если присутствуют такие заболевания, как гипертоническая болезнь, такие заболевания, как сахарный диабет, осмотр 4-6 месяцев. Так, і все ж таки, давайте ще раз, на які симптоми варто звертати увагу, от що нас має трішечки так занепокоїти, щоб ми прийшли до лікаря-офтальмолога, там, наприклад, не раз в рік, а частіше, що це має бути? Якщо це остра патологія, ви, допустим, ложились спати, ви бачили, утром просыпаетесь, зрения нет. Глаз болел, глаз не болит. То есть вот такая симптоматика дает
необхідність обратитися к офтальмологу. Так, ну а якщо, наприклад, ми щось нечітко бачимо, там якийсь такий туман в очах, потім це проходить, це варто теж... Це відноситься от ко второй категорії заболівань, хронічних заболівань. Тут пацієнт чітко не може охарактеризувати свою жалобу. Це може бути і катаракт, це може бути і глаукома, це може бути навіть онкопатологія глазного яблука, яка теж требує профілактичних осмотрів, тому що в начальних стадіях пацієнт практично ні на що не жалується. Зрозуміло. Тобто частіше ходіть до офтальмолога. Якщо вас дійсно щось хвилює, думаю, краще прийти, переконатися, що все добре, і піти з легкою душею. Дякую вам. І нагадаю, що у нашому ранковому ефірі була Анна Січко, лікарка-офтальмолог, розказала нам фахові поради, як зберегти свій зір. Тож будьте здоровими, бережіть себе.